же есть якісь болячки, правда ж? От і у мене є сколіоз з дитинства. Історія про те, як ми з мамою його лікували. Куди їдуть лікуватися люди з Полтавської області? В обласну. От і ми так, до ортопеда. До нього була дуже велика черга. Зайти ми змогли лише після обіду. Чоловік приємний. Снімки зробили, градуси поміряли. І ось його вердикт. Корсет під його чутким наглядом. Зроблений не в обласній, а в конторі його знайомого ортезиста. І хоч корсет повинен бути безкоштовним, витаним державою, але ж ви розумієте, ситуація складна, а чекати довго. І ви повинні бути нам вдячні. Ми були дуже вдячні. Мама віддавала все, що було. Гроші, картини, ікони. Гроші лікар любив найбільше. Корсет мав зробити з мене рівну і струнку. Лікар був упевнений в своєму успіху. І ми йому вірили. І ви б повірили. Бо будь-яка мати зробить усе, щоб її дитина була здорова. Побіжиш у будь-яку аптеку. Бо як потім виявилось, що цей лікар ще й бади у конкретній аптеці людям рекомендує купляти. Моє ж лікування – це 3 корсети. Перші 2 просто безполезні, а 3-й мене зруйнував. Він був неправильним, навпаки, скривлював мене. Але лікар сказав, що все добре. Краще не стало, але стане. Та для цього треба ще в санаторій поїхати. Гарний санаторій, на морі, в нього там знайомі є. Процедури, грязі, електрофорез. Але ж, звісно, не безплатно. І ось ми в поїзді Євпаторія. І раптом таких дітей, як я, з різними вадами, цілий вагон. Корсети, ортези, протези. Усі діти хворі. І покращень нема. І всі знаєте від кого? Від цього ортопеда. Пару слів про санаторій. Кімнати – сарай. Хочеш краще – плати. А процедури? Не знаю, які. Бо мені нічого не робили. Казали, що з моїм сколіозом безполезно. Я навіть на морі не купалась. Зато там був гарний професор, який спитав, що за недолікар зробив цей корсет і заборонив мені його носити. Бо корсет за короткий час робив мені гірше. І незабаром мені почне здавлювати внутрішні органи. А потім я можу перестати ходити. Коли ми прийшли до полтавського ортопеда, без грошей, а з претензії. Корсет гробить мене і робить ногу коротше. Він запропонував мені підбити дощечку в туфельку. Ну так, щоб однаково було. Від лікаря ми пішли. Але моє життя змінилося. Через стан здоров'я я була на індивідуальному графіку. 2 роки. Я не ходила в школу і зі мною не спілкувалися однокласники, бо вважали, що я заразна. Я була сама. Часто плакала і впадала в депресію. Мені не хотілося жити. Але мене врятувало малювання. Воно завжди мене рятувало. Бо навіть коли я вийшла в школу, мене все одно дражнили. І вчителі теж не були дуже привітними. Отож, завдяки ортопеду, мій хід історії змінився. І з моїми внутрішніми органами і ногами все добре. Все ж, я можу розповісти вам цю історію.